Мрію про справжнього принца на коні, схожого на з мультфільму. А ще хочу стати кухаром-кондитером. Оксані 17. Звичайний підліток зі звичайними мріями. Дівчина любить малювати, читати вірші та слухати музику. Та доля не любить Оксану. Мати її покинула, а рідного батька вона взагалі не знає. Від народження в Оксани проблеми із зором. Вона не бачить на ліве око. І через ваду на обличчі у школі над дівчиною знущаються. Буває таке, що зачіпають. От недавно мені написали, були, як я прийшла із перерви в клас, написали: «Оксана, ну, вибачте, на дошці дура», написали. Я розказала вчительці, вчителька за мене заступається. Оксаною та її братом за матір'ю Іваном опікується Галина Петращук. Для хлопця Галина – тітка, а для Оксани – біологічно чужа людина. Та попри це, жінка вже 9 років – законний опікун дітей. Мене визвали в адміністрацію, каже, може ви візьмете опіку? Я кажу, звісно, візьму, хай дітки разом будуть, я їх буду доглядати. У мене вже був передпенсійний вік, але мені дали цих діток під опіку. І так я над ними, це вже буде 19 серпня, 9 років їх опікую, цих діток. Жінка зізнається, діти завжди були хворобливими, а коли Оксані було 14, над нею познущались місцеві хлопці. У Оксани після цього випадку був нервовий зрив. Дівчина пропустила один навчальний рік, та вона знайшла сили оговтатись та продовжити навчання у звичайній школі. А от її брат у свої 13 читати не вміє, все через хвороби. У нього так і епілепсія, і пухлина в голові, і розумова відсталість, і кання, ну, цілий букет. До 4 років ходила вчителька додому, було індивідуальне навчання в нього. Ну, за 4 роки він не навчився нічого. В нього часті приступи, головні болі. Як Івані, Оксані необхідне хірургічне втручання. Оскільки дівчина має інвалідність, операція для неї безкоштовна. Щоправда, необхідно понад 20 тисяч гривень на допоміжні матеріали та реабілітацію. Але зібрати цю суму пані Галині нереально, тож просить допомоги у всіх небайдужих, аби Оксана відчула себе повноцінною дівчиною. Я коли роблю зачіску, я в дзеркало стараюся не дивитися. Я не дивлюся в дзеркало. А коли дивлюся, то неохоче.